комунікабельна, дружелюбна, дуже люблю яскраві кольори і ходити на підборах. І обожнюю спеку. 30+, це взагалі моя любов. Літо – це найкраща, напевно, пора року, яка може бути. Як говорять мої родичі і колеги по роботі, що немає такої справи, за яку я би взялась і не зробила її на 100%. Проходила стажування в ЛОДА. Після того мені запропонували попробувати реалізувати себе в сфері культури. Там є дуже багато можливостей. Це різноманітні заходи, фестивалі, акції, мистецькі якісь перформанси, де ти можеш щоразу краще і набагато якісніше проявити себе, показати свою роботу, показати роботу департаменту і області загалом. Гордістю і проривом це було внесення елементів до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, зокрема до національного переліку. Одним з них, з перших елементів, це була яворівська забавка, яворівський пиріг приготування, глинянські килими, жовківська різдвяна звізда, і зараз недавно внесена надсянська говірка. Маємо надію, що в майбутньому в нас і сокальська вишивка, і гаварецька кераміка, дрогобицька ковбаса, дрогобицька сіль і багато ще інших елементів, бо нам є чим гордитися на Львівщині, будуть внесені до національного переліку і стануть гордістю Львівщини і ЮНЕСКО, і України, зокрема. Окрім мистецьких акцій, фестивалів та різноманітних заходів, ще займаюсь клубними закладами області. Ми вважаємось областю, яка налічує найбільше клубних формувань. Найбільша робота полягає у тому, щоб їх правильно систематизувати, правильно показати їхню роботу. Цьогоріч ми вперше започаткували департаментом культури всією командою серію україномовних мультфільмів для дітей. Тим самим ми збільшували і наповнювали український і якісний продукт. Я і надалі планую працювати державним службовцем, бо хто як не ми презентуємо, розвиваємо, бережемо культуру Львівщини, бо хто як не ми – люди-діти.